І сьогодні у Люксембурзі відбудеться перша міжурядова конференція «Україна-ЄС» на рівні міністрів, яка дає офіційний початок переговорам про вступ України до ЄС. Про це повідомляють на сайті Офісу віце-прем'єрки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України Ольги Стефанішиної. Під час заходу ЄС представить переговорну рамку, що визначає принципи та основи подальших переговорів, йдеться в повідомленні. Ну і нагадаємо, 19 червня Офіс президента України повідомив, що переговорні команди України та Європейського Союзу узгодили текст безпекової угоди. І детальніше про це ми будемо говорити з експерткою з міжнародних відносин, кандидаткою політичних наук Марією Галитій. Вона з нами на прямому зв'язку. Пані Марія, вітаємо. Вітаю. Вітаю. Наскільки тривалими будуть ці переговори? Чого варто чекати українській стороні і працювати над чим упродовж цього важливого періоду? Дуже важко говорити про те, скільки вони триватимуть. Якщо слухати, що говорять експерти, які, власне, займаються виключно європейською інтеграцією, то вони говорять про те, що це може бути 10 років, можливо, і більше, тому що є дуже багато питань, які треба закрити. Тобто Україна має зараз такий собі розроблений документ, де визначено 35 глав, в яких ми маємо працювати, де ми маємо наближати наше законодавство. Десь у нас кращий прогрес, десь гірший прогрес. І, звичайно, що ми повинні дуже добре дбати про верховенство права. Взагалі, верховенство права – це те, що перше і найважливіше, і Європейська комісія нам постійно про це говорить. Взагалі, оці політичні критерії, копенгагенські критерії, будуть вирішальними, наскільки ми готові чи не готові. Тому що, якщо у нас не буде цих політичних критеріїв, то це, звичайно, що відкидатиме нас від євроінтеграції. Бо законодавством легше працювати, ніж з верховенством правом, демократією, правами людини тощо. Але, скажімо, Україна може це і завершити швидше. Наприклад, я більше оптимістично ставлюся до сценарію, тому що я розумію, що європейська інтеграція – це не лише формальний процес, це політичне рішення. І насправді Україна, як інтегрується зараз, то це є політичне рішення. Бо якщо до повномасштабного вторгнення в Україну ніхто про це не говорив серйозно, всі казали, що це колись буде, але невідомо коли, то Україна фактично в час повномасштабного вторгнення отримала статус кандидата. Це така собі, ну, для мене нереалістична річ, яка, в принципі, в нормальних умовах, мабуть, би не відбулася, але вона відбулася, і ми через 2 роки починаємо процес переговорів. Тобто те, що буде відбудеться завтра, 25 червня, це буде початок офіційний процесу переговорів і фактично адаптації законодавства. Експерти, які оцінюють наше законодавство, вони кажуть, що процес перегляду нашого законодавства, наскільки воно відповідає ЄС чи ні, буде десь тривати рік, але, можливо, і швидше, тому що вже багато роботи зроблено. Європейська комісія готувала постійно звіти щодо того, наскільки ми виконуємо угоду про асоціацію. І навіть якщо ми подивимося на попередні звіти, то там і державні органи влади, і організації громадянського суспільства докладалися до того, щоб пояснити, наскільки у нас певні регулювання відповідають вимогам ЄС чи ні. І тому я думаю, що, в принципі, не треба буде багато часу. Я очікую, що наша євроінтеграція відбудеться швидше, ніж прогнозують, тобто швидше, ніж 10 років. Можливо, це займе там 2-3 роки. От якраз про цей момент я хотіла би зараз цитувати заступника голови Комітету Верховної Ради зовнішньої політики Арсеній Пушкаренко. Зазначив, що Україна сама проаналізувала 28 тисяч законодавчих актів і дійшла висновок про те, що необхідно імплементувати повністю або частково 3 тисячі законів ЄС. Тобто найближчі півроку будуть скринінги українського законодавства. Це офіційна процедура, сказав він. Тобто тепер ще потрібно ці 3 тисячі законів правильно адаптувати. І це все має пройти через рішення Верховної Ради, правильно? Так, звичайно, що тут є ця робота уряду, взагалі це робота загалом суспільства, тобто це і бізнес може долучатися, і організації громадянського суспільства. І насправді, ну, процедура така, що проходять, є 35 глав, і кожну главу переглядають. Дивляться, яке законодавство необхідно прийняти для того, щоб гармонізувати українське законодавство з законодавством ЄС. І тоді на основі цього готується звіт. І якщо Україна закриває цю главу, то тоді рухається до іншої глави, і так ці 35 глав треба закрити. Це багато, але я пам'ятаю час, коли наш парламент був здатний голосувати в турборежимі. Тобто я думаю, що якщо мати напрацювання, то можна ці законодавчі акти прийняти. А, ну, там навіть, напевно, не буде завжди необхідність нового акта, там інколи це буде просто внесення змін до існуючого регулювання.
Власне, сам процес переговорів. Тут Україна буде в ролі слухача більше, чи активно теж дискутуватиме з приводу тих чи інших змін, з приводу яких поставлять питання у представників ЄС? Насправді це дуже такий двосторонній процес, навіть я би сказала багатосторонній, тому що крім ЄС, у нас є країни-члени, і Україна буде, наприклад, коли вести переговори щодо агрополітики, щодо рибальства, щодо інших сфер, які є критичними для країн Заходу, тому що, ну, звичайно, це також доступ до ринку ЄС. Тобто, і тому це буде і переговори з країнами-членами щодо питань, які їх турбуватимуть. Я думаю, що в Україні буде складна історія з агропродукцією, можливо, це стосуватиметься також рибальства, можливо, ще інших видів промисловості, які в Україні є і які, в принципі, є також в інших країнах і не захочуть якось регулювати доступ наших товарів на свій ринок. І тому є сформована оця група, яку сформував президент, але також президент казав, що пані Стефанишина може залучати інших експертів до цієї групи, які зможуть допомогти адвокатувати, я би сказала, кращі положення для України. Ну і тут, я так розумію, це буде і бізнес, тому що бізнес буде зацікавлений в багатьох положеннях. Також це буде громадянське суспільство, яке має експертизу. До речі, з приводу суперечливих питань, ви згадали господарства. Тут може йтися про Польщу. Коли були протести і блокування кордонів, власне, це те, що турбувало фермерів у Польщі. Це не лише буде Польща, це, звичайно, і Угорщина, це і Словаччина, це, напевно, і інші країни, які матимуть якісь застереження щодо певних регулювань. Це може бути навіть питання, що уявімо собі, що в нас починає погіршуватися верховенство права. Ну, війна, вона така, знаєте, впливає на ці речі, і якщо у нас буде погіршення, якісь країни все будуть бачити, вони теж можуть починати висувати якісь, ну, вимоги до України, або вони будуть заперечувати щодо закриття певної глави. І тому тут дуже важливо, щоб, ну, ми маємо бути готові до того, що нам доведеться працювати з багатьма країнами, що це не буде 2-3 країни, і також, що це можуть бути різні питання, які нам доведеться адвокатувати активно, і дуже важливо залучати експертів українських, які здатні будуть допомагати адвокатувати. Тому що уряд, звичайно, має свою спроможність, але, наприклад, є певні питання специфічні, які може допомогти лише бізнес, бо він знає свої проблеми. Або громадянське суспільство, яке теж напрацювало свою експертизу і може підказати, як це у нас. І хороші речі, тобто проадвокатувати, щоб це рішення було схвалене країнами-членами Європейського Союзу. Пані Марія, дуже дякуємо. Дякую вам. Марія Галитія, експертка з міжнародних відносин і кандидатка політичних наук, була з нами на прямому зв'язку.